Сьогодні у спортивних меридіанах ми говоритимемо про те, що об'єднує всі види спорту – травми. Чи можливо їх уникнути? Як правильно надати першу медичну допомогу? Про це та інше – далі у програмі. Від ударів та травм ніхто не застрахований. І в будь-якому спорті треба бути максимально обережним. За статистикою, найбільш травматичними є різновиди бойових мистецтв, тож ми вирушили на тренування з фріфайту. У Тернопільській області цей вид культивується уже 9-й рік. На щастя, травм середніх чи важких ступенів складності спортсмени майже не отримували, хоч їх спортивний графік насичений. Фріфайту цього року якраз у грудні місяці 10 років. По-перше, це перший український вид спорту, який виник в Україні і став офіційним видом спорту з країною-засновником Україною. На Тернопільщині він культивується вже 9-й рік. І потрібно сказати, що збірна команда Тернопільської області, вона має дуже хороші результати. Команда кілька років підряд, вже на протязі 5 років, бере участь у Кубку України і входить в трійку найсильніших команд України. Вона займала перше місце, цього року ми другі стали, минулого року ми були другі. Також дуже гарні здобутки на міжнародній арені. Хлопці з Тернопільщини є чемпіонами світу, віце-чемпіонами світу. Один із наших ведучих спортсменів, Ігор Слюсарчук, він дворазовий чемпіон світу з фріфайту 2012 року. Але найбільше ми гордимося тим, що у нас дуже систематизована, налагоджена робота. І йде розвиток спорту не тільки в плані великої там професійної майстерності індивідуальних там окремих спортсменів, а йде розвиток загальний, йде розвиток дитячого спорту, і йде розвиток по районах, по регіонах. І ми якби допомагаємо, їдемо навіть в сусідні області, допомагаємо його розвивати. Ось. І зараз надзвичайно велика перспектива, у нас відкриваються нові зали. Взагалі фріфайт, вільний бій, його подвійна назва, зараз надзвичайно популярний, тому що він входить у такий світовий спорт, який називається Mixed Martial Arts, змішані бойові мистецтва. Ось, і ми якби невід'ємною частиною його входимо. Перше правило обережності – правильна підготовка спортсмена до змагань, у тому числі психологічна. Зобов'язання тренера навчити спортсмена дуже серйозно ставитися до вимог фахівців, до вимог лікарів, і він повинен контролювати. Ну, звичайно, тренер не повинен це ні в якому разі випускати з контролю. На спортивне татамі не можна виходити, не розігрівши організм. М'язи надзвичайно чутливі до навантажень та змін. Ті, хто вважають розминку даремною тратою часу і сили, дуже помиляються. Наприклад, тренування з фріфайту триває 1,5 години, з них лише 20 хвилин відводять на вивчення бойових прийомів. Далі загальна підготовка та інші види занять. Найголовніше, щоб не було травм, перше, що ми повинні зробити, це ми повинні навчити спортсмена, навчити молодого хлопця, що відповідальність за його здоров'я є насамперед на ньому. Він це повинен усвідомити. Людина повинна усвідомлювати, як вона харчується. Вона повністю повинна усвідомлювати, наскільки це важливо для її здоров'я, правильне здорове харчування. Людина обов'язково повинна знати стан свого здоров'я, для цього ми вимагаємо від спортсменів постійних там медичних перевірок і залучаємо до цього роботу фахівців. Тобто ми дуже тісно співпрацюємо з фахівцями з спортивної медицини, з фахівцями з медицини, яка пов'язана з фізкультурою, от саме з спортивними диспансерами, з лікувальними диспансерами, тому що там працюють фахівці, у них є надзвичайно хороші напрацювання, вони фахово до цього питання підходять і повністю розуміємо, що відбувається в організмі спортсмена, і заставляємо спортсменів вчитися. Тобто спортсмен хороший – це від людина, яка може навіть поставити діагноз. Тобто вона розуміє повністю всі процеси, які відбуваються фізіологічні в організмі. Ось. Це один із найперших постулатів. Коли такий зв'язок є, то весь тренувальний процес, він вже повинен будуватися згідно всіх вимог. Найголовніша вимога тренувань – не зашкодити. Багато тренерів через поспішну кузню чемпіонів та бажання швидкої перемоги виводять непідготовлених спортсменів на килим, а це суперечить правилам. Послідовність – запорука успіху та доброго результату. Хороший спортсмен, насправді, він може виховуватися на протязі дуже багатьох років. Деколи це від
трьох, чотирьох, п'яти років для того, щоб був нормальний і успішний результат. Розтяг сухожиль і зв'язок – найпоширеніша травма у фріфайті. Найчастіше такі травми зазнають суглобі ніг та кисті рук. Важливий елемент – спортивна екіпіровка. Це рукавички на руки, накладки на гомілки, щітки, капа для захисту зубів. Коли відпрацьовуються певні технічні арсенали, які там з ударною технікою – це шолом. Це бандаж на захист паху. Так само використовується спеціальна форма спортивна, яка дозволяє захищати тіло, захищати шкіру від потертостей. Одні із найрозповсюдженіших травм в єдиноборствах, наприклад, це може бути різноманітного роду забої. Забої на гомілці, на підйомі ступні, травми кісті. Це може бути розсічення. Відповідно, час, який потрібний на відновлення, на лікування, визначає лікар. Якщо травма більш складна, наприклад, якщо це струс мозку, то місяць часу взагалі заборонено брати участь у змаганнях. Ну, відповідно від складності травми просто використовується припис фахівця. Також важливими є гігієна спортсмена та правильне його харчування. Тренер повинен контролювати дотримання знань із надання першої медичної допомоги. Перш за все, що вони повинні оцінити стан свого здоров'я. Бо, на жаль, ми знаємо, що зараз є такі захворювання, ну, наприклад, серцевих багато, які протипоказом є до занять фріфайтом, щоб не було перенавантаження серцево-судинної системи. І тому спортсмен повинен зрозуміти, якщо в нього не спортсмен, а той, що бажає займатися видом спорту, чи підходить йому цей вид спорту, чи ні, для його організму, чи дасть він йому силу і здоров'я, чи навпаки виснажить. Тому потрібно оцінити стан здоров'я. Так, об'єктивно. Після цього, звичайно, вже коли він допущений до тренувань, то потрібно правильний режим і тренувань, і харчування, я би сказав. Ми лікарі, зокрема, приділяємо цьому питанню. Харчування має бути збалансоване, і для такого виду спорту, що силову підготовку має і витривалість, то ми складаємо і рекомендуємо спеціальні дієти, тобто раціональне харчування. І все-таки має бути така грамотність і відповідальність спортсмена в медичній. Тобто спортсмен за себе, за свою підготовку має відповідати також. Не тільки там тренер має слідкувати. Оце така системна підготовка. Тепер профілактика травм на тренуваннях. Це залежить багато від тренера, який має слідкувати за дотриманням правил, по яким кожного виду спорту, зокрема, ми бачили сьогодні, що це дотримується, щоб були засоби захисту. І, відповідно, спортсмени також мають володіти прийомами страховки, коли вони при падінні, бо неправильне падіння спричинює травму. Це є важливо при тренуванні. І ще би хотів сказати на розминку, що вона має бути супроводжуватися розігрівом, не більше розтягом, а іменно маємо розігрів. Тут звернути увагу спортсмена. Обов'язково має бути допуск до змагань. Це раз. Друге, на змаганнях завжди має бути присутній лікар. Третє, я би хотів так розказати, що має значення, на якому рівні співпраця між суддями або арбітрами, як ми кажемо, тренерами і лікарем відбувається. Це також дуже має велике значення. Коли ця співпраця у трикутнику тренер, лікар, спортсмен налагоджена, то ми бачимо, що тих травм практично немає. На змаганнях кожен учасник має надати довідку про стан здоров'я. Якщо під час спортивної сутички учасник травмувався, до наступного поєдинку має пройти спеціальний курс реабілітації, медичної і психологічної підготовки. І отримують спортсмени там травми на змаганнях, то, звичайно, ми не допускаємо, якщо це травма голови, то ми не допускаємо їх десь до місяця часу, і обов'язково після цієї травми їх оглядає невропатолог. Так само вухо, наприклад, отримує травму, відповідно, отоларинголог оглядає, якщо ока травма, то оглядає окуліст. Але при цих видах травми обов'язково вони проходять повторні медичні огляди. Що ще би таке сказати? Ну, наприклад, часті види травм – це є розтяги, сухожиль і зв'язок. Ну, наприклад, приведу одне. Є часта травма така – це розтяг гомілко-стопного суглобу. Ну, що ми надаємо допомогу, як лікарі зразу? Ми стараємося дати ту пов'язку, холод або лід застосовуємо. І після цього спортсмен при потребі проходить нас реабілітацію у диспансері, де підключаємо фізіотерапевтичні процедури, магнітотерапію, зокрема, електрофорез і інші види процедур.
Після того, як вже пройде деякий час, підключаємо масажі і лікувальну фізкультуру, яка направлена на координацію кінцівок і економні рухи. Звичайно, передбачити бій із сили суперника важко, майже неможливо, але застерегтися можна, дотримуючись спортивних правил.